Із Хмельницького центру протезування повернувся наш земляк Олег Кравець. Під час виконання бойового завдання доброволець 28-ї окремої механізованої бригади отримав поранення і тільки зараз зміг приїхати до Миколаєва після тривалого лікування. Зустрічали Олега Кравця на залізничному вокзалі його рідні, друзі та місцеві патріоти. Березня цього року Олег Кравець підірвався на розтяжці, коли служив добровольцем у 28-й окремій механізованій бригаді у взводі розвідки. Після бойового поранення була проведена складна операція на ногах. Проте ліву ногу миколаївського захисника лікарям врятувати не вдалося. Олег Кравець проходив тривалий курс реабілітації у госпіталях Дніпропетровська, Вінниці. Останнім пунктом лікування став Хмельницький центр протезування. У Миколаєві ж бійця тепло зустріли. Я хочу ему пожелать быстрейшего выздоровления и возвращения к активной жизни, работе. Он всегда был активным и будет, и настоящим патриотом своей родины. Может, трошки веселіше. Ну, молодцы, дякую. Анна Бурейко, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини.